Там весь отель почав хворіти українців. Не знаю, наскільки ми можемо вільно про це зараз говорити. Там залишилися всі дівчата, кого тут нічого не тримало. Ви розумієте, про що я? В один день вони прийшли до них до хати з автоматами і сказали... Давайте я поставлю це запитання. Давайте. Хоча я вкрай вагаюся. Якщо дізнається, що в них України хтось із дітей, хто служить, тоді вже інша буде розмова. Їх змушують брати те кляте російське громадянство? Світлана Приходько живе за 20 кілометрів до лінії фронту. Заради безпеки дитини збудувала з чоловіком власне укриття – підземний бункер просто біля будинку. Там з донькою і домашнім улюбленцем ховаються під час ракетних ударів. Найбільше вся родина мріє обійняти бабусю, яка опинилася в окупації. Кожна розмова з нею – це ризик для життя. Світлана, я знаю, що в своєму будинку в Запоріжжі ви побудували своє укриття. Да. Наскільки воно взагалі було і є глибоким? Глибоким? Ну, тобто ми викапували яму десь 2,40 метра. Ага. Ми заливали фундамент, стіни повністю. Воно у нас в рівень землею, тобто воно не як погріб заходиш, а двері у нас в землі. Від нашої хати літають і ракети, і шахеди, що тільки не літає. І рядом стратегічний об'єкт, завод, куди все время прилітає ракета. А так і живемо. За цей час зробили підвал, щоб було куди ховатися, хоч по хаті нема нічого. Бідна дитина оце тікала сюди. Вже є хоч де сховатися. Та. Тут їда є в нас трошечки. Дякувати Богу. Все добре. Але саме одного разу ви не встигли добігти до нього. Да, бо тоді не було тривоги. Якось і так вийшло. В неї було день народження, поки всі гості поїхали, поки ми покупалися, зібралися, і воно так стало, що воно прилетіло без тривоги, що ми не встигли туди піти. Саме в день народження Діани? Да. В неї було день народження, гості ми вдома святкували, поїхали. Я їй кажу: Діана, йди купатися, бо вже час, 10 година вечора, бо я знаю, що у нас ближче к 11 починаються прильоти. Я говорю, йди купатися. І вона пішла купатися. І хвилин через 10 воно як бахнуло, так що я ще з дивана не впала. Я одразу до неї, Діана, і вона вибігає з ванни, вся мокра, у нас ще кафель, вона впала, головою вдарилася. Я їй кажу, біжимо швидко в підвал, тільки добігаємо до коридору, я розумію, що листопад, місяць, холодно, вона мокра, все тече з неї. Я давай хоч куртку, тут другий прильот ракети. Тобто потім... Я дивлюся в неї, куди одягала куртку, дивлюся в неї руки, кров на руках, пошкрябана. Тобто, ну вже ми все одно побіжали в підвал, і я там у мене в підвалі вся є аптечка. Ми запаслися усім в підвалі. У нас все є там і обігрівач, і генератор, і їжа вся на всяк випадок, бо ми живемо ж поряд. Ми вже запасалися, так що друг, навіть атомна електростанція мало ли що. Воно прилетіло, ми живемо в наш будинок, мешкає поряд зі стратегічним об'єктом. Підприємство у нас поряд авіаційне. Тому у нас туди часто бувають прильоти ракети. І так сталося, що якраз прилетіла на підприємство ракета, не було тривоги, і в нас в ванні вилетіло вікно. І якраз вона купалася, і оці осколками її поранило. І в той день все ж таки ви відвезли її до лікарні? Так, коли вже був відбой, я вже сама, звісно, її рушниками перемотала руки. Я кажу, треба їхати в лікарню, мало ли що, бо вона так ще бігла, впала, мало ли головою дуже вдарилася. І ну, мене трясе, її трясе, тобто шок дуже сильний. І, бо вже була комендантська година, ми визвали швидку, щоб комендантську нас відвезли. Там в лікарні дитячі її обробили руки і
ну, обслідували, сказали, начебто все норми, переломів немає, струсу мозку немає, сказали, їжджайте додому. Але ж крім фізичного травмування, було моральне травмування. Ну, моральне, звісно, це моральне у нас часто таке буває. Ми ж живемо 20 кілометрів до лінії фронту, і у нас у дворі, навіть коли ми виходимо з неї гуляти, буває, ну, майже кожен день, чи слышно, як працює артилерія. Mm-hmm. Тобто завжди воно щось там бахкає, ну, чутно дуже. Та й кожен ніч буває, щось прилітає до міста у нас. То лікарів настільки бентежив психоемоційний стан Діани, що ви, наскільки я знаю, провели тоді в лікарні 5 днів. Да, ну вони відпустили нас додому, сказали, їжджайте, понаблюдайтесь вдома. Ага. А потім вже наступний день ми приїхали, бо вони подивилися, ще й дообслідували і сказали, може краще ви тут побудете у нас, полікуєтесь трохи. І ми так от їздили кожен день, ми ночували, звісно, вдома, а на дневний стаціонар ми їздили, з нею лікувалися, робили там процедурки такі заспокійливі, бо дуже емоційно було. За вашими спостереженнями, ось після того прильоту російської ракети, як змінилася поведінка Діани? Ну, вона, да, стала більш тривожна. Ну, вона мені взагалі дівчинка така сильна. Тобто, коли до цього ми приїхали з Польщі, ми ж були до цього в Польщі, і у нас почалися прильоти в місто по 16-20 ракет. Коли дивишся, то в один будинок потрапило, то з під'їзду нема, то в інший. Я сижу так в коридорі, мене тіпає, а вона мене заспокоює навпаки. Тобто вона дуже спокійно на все реагувала. Ну так, да, звісно, коли вона вже травмувалася, може вони як діти не дуже розуміють, що таке війна. От коли її вже коснулося це трохи, вона, да, звісно, вже почала трохи переживати, але не зовсім це показую. І все одно мене заспокоює, мене більш тіпає. Саме вас. Так, да, да, тобто я, звісно, переживаю більше за неї. Ви спочатку, ось коли прийняли те рішення їхати до Польщі, ви розраховували, що поїдете не на 5 місяців, а на багато менше. Ось через що ви змушені були там затриматись? Ми приїхали туди, ми почали там всі хворіти. Там весь готель почав хворіти українців. У всіх почалася хвороба ротовірус. Я не знаю, чи нам не підходила їхня їжа, вода. І що і стрес, я думаю. Стрес, да, був дуже в нас такий. Ми всі там захворіли. Перехворіли одною хворобою, потім у нас там було щось інше. І вже в травні я купляла квитки додому їхати. Місяць ми там щось побили, півтора. Я вже розуміла, що переговорів не буде, миру не буде. Тобто вона надовго. І сидіти просто тут пересіджувати, ну це не про мене було. Якось все одно я була тут, в Україні, і хлопці теж воюють, якось воно неправильно. Сидіти там просто пересіджувати, коли тут іде така ситуація. І я купила квитки, і мені стало погано. У мене почала на фоні стресу прогресувати пухлина. Тобто вона дала мені кровотечу, так що я втратила багато крові, втратила свідомість. А сестра мені визвала швидку, вони мене відвезли в лікарню і сказали, що треба робити операцію. Тобто дуже швидко робити операцію, що ви до Запоріжжя не доїдете. Тобто так от. Ну, прийшлося мені погоджуватись на операцію. І потім десь через 2 тижні, хоча мені можна було чемодани піднімати, я кажу, все одно я їду додому. Тобто, говорю, ви так непохитні були в рішенні повертатися? Да, ну, тоді. Що там сидіти, пересіджувати, розумієш, просто так. Там залишилися всі дівчата, ті, кого тут нічого не тримало. Тобто, якщо в мене тут є родина, є дім, що там сидіти? Діана теж тоді була з вами? Так, да, звісно. Ми теж коли відтуди виїжджали, всі казали, ви що, з глузду з'їхали, куди ви їдете? Ладно, там Київ, ну Запоріжжя, ви їдете додому. Якби життя одне, а ви повертаєтесь. Не знаю. Ну, а сидіти просто там, от сидіти. Польща гарна країна, ну все чуже, все одно. Дуже мовний бар'єр теж, хоч і польська схожа, щось українську є, деякі слова, але все одно важко. Тобто і дитина в школу ходила, в польську школу вона ходила там. Тобто сидить на уроки англійською і не знає польською, не знає англійською. Тобто їм теж дуже важко було. І поляки, ну відношення поляків було нормальне, але все одно в школі якісь діти є, так що казали, їжджай додому. Тобто так от, ну, ми повернулися, бо дійсно наш дім, робота, батьки в мене. Тобто
чоловік вдома був, собака якось. Та й взагалі розумієш, що хлопці воюють, захищають, а ти як там сидиш, поціжуєшся в тишині покої. Тобто можна і на Україні жити, наприклад, от, де ми тут, тут теж безпечно. Не обов'язково їхати в іншу країну. Ну, віримо, що все буде дійсно нормально. Це діло випадку. Так, ну як випадку? Діло віри і впевненості. Да. Світлано, я знаю, що бабуся Діани, і відповідно, якщо я не помиляюся, ваша свекруха, вона зараз мешкає на території, яка, на жаль, поки що під окупацією. Так, так. Це теж зараз впливає психологічно дуже, на всіх дуже. Вас? Дуже, дуже. Вона її дуже любить, і кожне літо вона до неї їздила. Вони мешкають під Мелітополем, біля моря, і вони на все літо там проводили, їй там дуже подобається. І з бабусею, з бабушкою Галією, вони дуже теплі стосунки такі. Вони спілкуються по відеозв'язку. Так, так, по відеозв'язку спілкуються, бо мобільного зв'язку там немає, тільки відеозв'язок, і то коли бабушка сама дзвонить, тому що в неї для нас спілкування з Діаною інший телефон. Тобто в неї телефон там російський, бо не ходять, перевіряють телефони. І для спілкування з Україною вона інша, і вона його ховає, тому тобто до неї так не додзвонишся, коли нам щось потрібно. Не знаю, наскільки ми можемо вільно про це зараз говорити, враховуючи, що бабуся ваша на тимчасово окупованій території зараз. І про український номер, зокрема, і ось про те, про що я хочу вас спитати. Давайте я поставлю це запитання. Давайте. Хоча я вкрай вагаюся, сразу вас хочу попередити. А ви вже будете приймати рішення, відповідати чи ні? Яка атмосфера там зараз панує? Що вам відомо? І стосовно тих російських паспортів, їх змушують брати те кляте російське громадянство? Мама у нас дуже така проукраїнська, вона працювала в школі і вона відмовилась з першого дня війни працювати в школі. Вона не працює зараз і з росіянами вона не хоче, не спілкується, нічого, паспорт вона нічого не хотіла брати. Вони залишились, бо там ще є бабуся у нас старенька лежача, ну тобто вони батьків своїх не захотіли залишати. І бабуся теж отримувала пенсію, тобто вони навіть не оформлювали російську пенсію. Вони кажуть, нам нічого не потрібно від Росії, ми нічого не хочемо. І паспорти вони брати не хотіли, нічого такого не потрібно. Сиділи вдома і не виходили. У них навіть свій бізнес був, у них пасіка була своя, тобто вони навіть вже 2 роки збирають цей мед і нікуди його не можуть продати, здати, тому що немає куди його здати і не хочуть вони. І що стосується паспортів, в один день вони прийшли до них до хати з автоматами і сказали, де ваш паспорт, немає, виїжджайте, значить, на свою Україну, ви громадяни України, тобто їжджайте в Україну, або ми вас вивеземо в Сибір. Тобто вона, батько сказав, я нічого брати не буду. Ну, вони наставили автомат, сказали так, пух. Ну, тобто, що ти можеш сказати? Чи я тебе тут пристрелю, чи ти візьмеш паспорт, чи їжджай в Україну. Тобто, твоя позиція нас не влаштовує. Тобто, ну, їм прийшлося оформити паспорт з того дня, тому що і мами там щось почалося зі здоров'ям, бабусі. Тобто, навіть в лікарню не поїдеш. Мама там було зуб надуло, тобто, щоб поїхати в лікарню, треба перепустку на автомобіль, а це треба паспорт, і лікар вже не прийме. І вона пішла там в сусідню хату, її там хтось зуб вирвав, тобто навіть не полічиш його. Ну і вони були вимушені взяти паспорти. Які настрої там панують, що вам відомо? Ну, мама дзвонить, да, вона дуже така, завжди плаче, вона скучає, що до нас вже не може приїхати. Ну, взагалі та тихо. Каже, так от у них в селі, слава Богу, жде Україну, поки ЗСУ до нас їх визволить. Ну, так каже, дуже часто вертольоти літають над хатою. Тобто, чути, як ракети над ними пролітають, які літять на Україну. Ну, а так взагалі, як військові, ну, їх не трогають поки що.
Але є і інші сусіди, яких вони там теж і на яму саджали, хто дійсно, якщо дізнається, що в них Україна там є, хтось із дітей, хто служить, ще щось, тоді вже інша буде розмова. Ви, напевно, з Яною теж розмовляєте з приводу того, як там живеться бабуся, зокрема? Та й бабуся сама їй розповідає, що ось якщо дитина Діана щось питає. Ну, в принципі, вона дитина вже доросла, нічого такого не скриває. Кожен зараз, хто пережив ось такі випробування жахливі, він знаходить свої засоби для перезавантаження, задля того, аби відволіктися, заспокоїтися. Я знаю, що такий засіб для себе наче знайшла і Діана. Ви розумієте, про що я? Про її хобі якесь. Саме так. І не якесь, а манікюр. Вона годинами робить вам манікюр, аби самі заспокоїтися. І вас присипає у такий спосіб, чи не так? Так, я буваю ввечері вже лежу, вона: «Мама, давай я тобі зроблю манікюр». Я Рудяна, це 5 годин, говорю, одну руку, я вже буду спати. Ну, може тому, що вона дівчинка, я ж кажу, підлітковий вік вже почався, і вона хоче бути гарною. От навіть ми тут в санаторії, я кажу: «Діана, куди фарбуватися?» Зранку встала, вже фарбується. Я говорю: «Діана, куди фарбуватися?» Вона каже: «Я фарбуюсь не щоб бути гарною, їй сам процес подобається, фарбування». Тобто нафарбувалася зранку, пішла в басейн, змилася, з басейну прийшла, знов фарбується. Я кажу: «Діана, скільки можна?» Говорю: «Тобі таке 12 років». Я намагаюся начебто і забороняти, бо ще рановато, і не хочеться її переламувати. Ну, якщо це її захоплення. Да, і я розумію, що їй рановато якось так фарбуватися. Але ж в неї гарно виходить. Це ж вона зробила манікюр. Да, робила вона манікюр. О, ну, бачите? Ну, да, звісно, я кажу, вона з першого разу мені зробила, говорю, палець цілий, це вже добре, крові немає. Тобто... Руку набиває собі. Да, да, я їй кажу, хоч на курси якісь підеш, ну, поки що вона не хоче щось таке далі навчатися цьому, а так взагалі, да, важко їй щось заставити нове навчатися чомусь. А ось, до речі, ви вже зауважили такий протестний вік. Да. Як вона сприйняла цю ідею приїхати сюди, на Закарпаття, в Боржаву, в санаторій, пробачте? Тому що, якось, знаєте, для молоді це, напевно, непритаманно відпочивати в санаторіях. Молодь швидше буде обирати якийсь табір. Ну, в табір вона навпаки не хоче. Не хоче? От без мене вона нікуди не поїде. Вона сама не хоче, може тому, що вона якось може є щось противоречити мені, може це, а чи з чужими людьми приїде, і там вже не, характер не покажеш свій. В санаторії вона дуже зраділа, їй дуже тут подобається. А зміна обстановки, щось нове. Виїхати з Запоріжжя, да? Тобто тут навіть повітря чисте, бо у нас вже дихати немає, чи не тільки ракети в місті. Настільки вже заводи нас травлять. Їй подобається. Навіть те, що ми виїжджали в Польщу, для неї це якась кайф-подорож, вона на це все реагує. Вона не думає, що ми там евакуювалися в Києві. Як подорож, щось нове для неї, зміна обстановки. А взагалі-то як ви потрапили до Боржави, до цього санаторію? Я побачила об'яву від фонду Рената Ахметова. Там треба було оформити заявку для реабілітації дітей, які отримали поранення, які постраждали від війни. Я оформила заявку, і мені в той же день передзвонили, все розпитали. Я розповіла свою історію, скинула документи. Мені сказали: «Окей, добре, ми подумаємо», начебто так, бо пріоритети – діти, які дуже пострадали. Я говорю: «Та без питань, тому що я розумію, що Україна, що це таке. Є діти дуже важче пошкоджені». І мені через 3 тижні, і я оформила себе заявку, хотілося, звісно, коли буде більш тепліше, але і за це велике їм спасіба, за таку допомогу. Що вам тут більше все подобається? Повітря і спокій. То, чого не мав навіть в нашому місті. Але ж процедури. Процедури, басейн. Діти взагалі не вилазять з басейну. Для них басейн, а масажі – це взагалі розкіш. Ми лікуємося спину, нос, інгаляції ми робимо. Соляна кімната взагалі чудова. Конюшня – це взагалі окрема тема. Да, от вони дійсно як-то заспокоюють. Ми ходимо, їх кормимо кожен вечір. Вони прям такі довольні, що їм яблука носять, кормлять їх там. Вітер щось, бачите, у нас
піднімається, так? Так, посилюється. Я єдине, що хочу вам побажати, щоб ми всі якомога швидше опинилися в мирній Україні. Слава нашій Україні! Україні, в якій всі покоління живуть в достатку, у мирі, в щасті. І, звісно, поважають одне одного і розуміють. Попереднє покоління, наступне, і так по колу. Ось і все. Па-па. Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині. Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія і чому вона так небезпечна. Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії 0800 509 001. Слава Україні!